Писаєш фоса. Дорога починається з фоси. Фоса. Так на Львівщині називають кювет. Роман Гром хоч і священник, але знає, що починати прокладання дороги варто з нього. Ніби щось підсиплять гравієм, так, чи якимось болотом. Можливо, і навіть воно би довше простояло. Але справа в тому, що є дорога, йде нижче за кювет. Розумієте? І коли падає дощ, вода не має куди діватися. Тож священник взявся за камеру і комп'ютера. Каже, це вже третя спроба звернутися до урядників, аби ті взялися за місцеву дорогу. Коли їдеш по дорозі зі швидкістю 10 км на годину, так, то багато ідей прийде, правда? Як що зробити? Вічна біда, дорога краде влада. Ями багном полатав, автодрону я. Мости скриплять і шарова. Пальто тут не було зроду. Жителі 11 сіл звикли до ям та калюж. Траплялися випадки, коли громадський транспорт просто застрягав у багнюці. Тож, упевнено, тут почувається хіба що на саморобному транспорті. Бувало там на Смирічку дорога, знаєте, підйом, спуск. Автобус застряг. Люди вилізли з автобуса, випхали і далі поїхали. Страждають від бездоріжжя і діти. Доводиться прокидатися вдосвіта, аби встигнути на перший урок до єдиної в околиці школи. 10 кілометрів школярик їде цілу годину. Я вважаю, діти могли би відпочити, навіть зранку довше поспати. Шкільні автобуси постійно ламаються. Якщо тут не буде дороги, тут перспективи немає ніякої. Молодь вся втіче. Тут за років 10 той округ цілий, він вимре повністю. Обласні урядники кажуть, 14 кілометрів цієї дороги не є пріоритетом через низький транспортний потік. На жаль, нам не хватило грошей, щоб передбачити і туди кошти. І на наступний рік ми вкотре очікуємо збільшення коштів за рахунок державного дорожнього і дорожнього фонду. Отець Роман обіцяє не здаватися. Каже, зніматиме нові відеокліпи, аби про проблему почув президент Зеленський.